Дана й Лада за Ольгою Бондарук. Окрім богів-чоловіків, у слов'янській міфології, як і в інших світових міфологіях, були богині-жінки. Особливо прекрасною була в уяві прадавніх слов'ян вічно юна і чарівна Дана, богиня води, Діванна, Дівонія чи Діва, так її ще називали. Дану вважали дружиною сонця, тобто Дажбога. Це жінка-річка, жінка-вода. Образ Дани не такий сяючий, як образ її чоловіка Дажбога. В ньому менше золота, більше срібла, більше блиску смарагдів і перлів. Ті перли в уборі Дани – то вранішня роса, дорожча за коштовні камені. Можливо, саме тому деякі слов'янські народи називали Дану богинею зорею. Існує повір'я, що зоря жде додому милого й вистелює йому стежку дорогими килимами, мостить мости, садить виноградні сади, засіває поля дорогими перлами. І коли нарешті сходить сонце, сам Дажбог приходить до дружини. Увесь світ укривається перлами роси. Сади і ліси стоять обсипані дрібними росяними краплями. От живучої тієї роси ростуть і розцвітають сади та наливається солодким соком виноград. Вогонь і вода продовжують саме життя. Деякі вчені кажуть, що від імені Дани походять назви найбільших слов'янських річок – Дон, Дніпро, Дністер, Двіна, Дунай. А в народних піснях, як згадка про особливу пошану до богині, залишився на перший погляд незрозумілий сьогодні приспів «Ой, Дана, Дана». Ще однією великою богиною слов'ян, яку дуже поважали і любили в народі, була богиня весни Лада. Люди уявляли її молодою дівчиною або дівою з дитятком. Часто її зображали з колосом і квітами або з виноградом чи яблуком. Свято Лади наставало тоді, коли починав танути сніг. Східні слов'яни кажуть, що богиня Лада тримає на руках дитину й пучечок червоної калини, а не галузки винограду, як вважають інші слов'янські народи. Багата народна фантазія змалювала Ладу неабиякою красунею. Її прихід – це завжди свято й радість. Люди так люблять сонце й тепло, що особливо нетерпляче очікують приходу богині весни Лади. Вона пробудить природу, земля стрепенеться від сну, зазеленіють поля, сади, і життя забояє з новою силою. Богиня весни в народних переказах – це ще й втілення любові, тож не випадково своїх коханих називають ладами.